Українську лохину вважають однією з корисних та якісних у світі. Тож зрозуміло, що європейські країни хочуть закуповувати її саме у нас. Лохина не дешева ягода, адже на її вирощування витрачають дуже багато коштів. Наша журналістка Наталя Жуковська побувала на ягідному підприємстві, де 70% продукції віддають на експорт. 20 років ця земля взагалі нікому не була потрібна, вона просто була чагарником. Ще 3 роки тому тут росли сосни і дуби. Тепер на 40 гектарах дозріває лохина. Олег вирощувати ягоду почав 2016-го. Перші 3 роки тільки готували ґрунт і вирощували кущі. Тут же у мене повністю мінеральний ґрунт. Це дуже затратно. Це майже $1 мільйон тільки підготовка ґрунту коштувала. Висадка ж гектару органічної лохини обійшлася у 34 тисячі євро. Жодних пестицидів та хімікатів бур'яни знищують вручну. Ми заздалегідь наперед, на рік, на два вперед, маємо правильно підготувати програму живлення, правильний догляд і постійно це моніторить. Для збільшення врожаю та запилення кущів у господарстві встановили 60 ось таких вуликів. Щоправда, тут живуть не бджоли, а джмелі. Все тому, що вони літають за низької температури, не бояться дощів та вміють проникати у саму квітку, що не під силу бджолі. Загалом лохина – примхлива культура. Навіть для поливу кущів потрібна чиста вода зі свердловини. Ми бачимо розход води. Іде зараз. Іде зараз полив. Бачимо розход добрив. Увесь процес автоматизований. Те, що відбувається на полі, Ігор спостерігає в телефоні в будь-якій точці світу. Як іде полив, який іде поливною водою, ЄСІ, ПАЖ. Раніше у нас було 4 чоловіка, рація. Бігали, крани відкривали, вручну мірили. Зараз у нас одна людина може з цим справитися. Особливі вимоги і до збору ягоди. Обов'язкова медична книжка, зібране волосся, відсутність прикрас. Ягоду з землі не піднімати, руки стерильні. Спеціальний умивальник просто посеред поля. Здали ящика бригадиру, пішли, помили руки з милом, витерли салфеткою бумажною, продезінфектували. Соковиту ягоду збирають з 7 ранку до вечора. Для збирачів лохини всі умови – безкоштовна їжа і житло. Це моя кімната, де я відпочиваю після роботи. У кімнаті 2 спальні ліжка, інтернет і кухня. Гуртожиток звели на державні гроші, які отримали за компенсацію саджанців. Власник господарства хоче, аби люди менше збирали ягоду за кордоном. Роботи і тут вистачить. За місяць можна заробити понад $500. Людям маємо платити нормальну зарплату, щоб вони не в Польщу їхали, а тут лишались. 70% продукції Олег експортує. Українську лохину вже їдять у Великобританії та Ірландії. Та для ширшої географії потрібні холодильники. І тут держава мала б допомогти. Голландці кажуть, що кожен час після того, як ми зірвали ягоду, це мінус 1 день до її зберігання. Ми не просимо грошей. Якщо держава боїться, що ми їх вкрадемо, побудуйте нам холодильники самі. Не хочете платити гроші, дайте нам кредити хоча б під 3% в гривні. У профільному міністерстві пообіцяли допомогти. Потрібно підтримати ягідників холодильниками, первинною переробкою, для того, щоб вони могли, ну, по-перше, ягоду охолоджувати, наприклад, так, мати потужності, тому що це абсолютно необхідно для того, щоб її потім транспортувати успішно, щоб вона залишалася такою красивою для кінцевого споживача. Цього року з поля Олег планує зібрати до 500 тонн ягоди. Чоловік мріє, аби продукція з написом «Зроблена в Україні» була на усіх європейських полицях. Наталія Жуковська та Євген Тур, «Факти ICTV».